Всім привіт! Сьогодні 5 червня. Зараз паде дощ. Ось як хмарно. Така погода вже не знаю скільки триває. Останніх, напевно, 2, можливо, 2 тижні. До 2 тижнів. Не можна, неможливо зібрати нормально пилок. Так, на рахунок бджоломаток. Зараз ціну трохи знижую, бо, думаю, всім відомо, зараз попит паде. Зараз так, ціна буде від 10 штук, буде коштувати 220 гривень. До 10 – 230. Там, одна 9 штук буде 230. Відправляю, крім суботи, неділі, кожного ранку зранку. Ось така ситуація. Відводки на моїй пасі особисто зроблені, де була потреба. Ось так міняю маток. Роблю відводок на 3 рамки рутівських. Тоді в кінці травня, липня. В кінці липня або десь середина липня. Просто об'єднюю з іншою сосною сівією. Там забираю попередню стару матку. Так проходить заміна. Ось така погода. Сьогодні, напевно, пилок знову замокне. Ах, не встиг зібрати. І не гриміло, і не виглядало на дощ. Стільки хмара надійде якась невеличка. І зразу дощ лиє. На поле це добре. На пшеницю ячмінь зараз якраз наливається. Це дуже добре. Тільки погано, що це на цілий червень у нас така погода має бути. Жнива, не знаю, як прийдуть перші. Побачимо. Ось така ситуація. Кому потрібно, не встидайтеся. Дзвоним, замовляємо. Всім удачі, всім пока.